нова загроза. США отримали дані розвідки про можливу атаку Ірану і почали перегруповувати війська. Наскільки серйозною є ситуація, подробиці з'ясовував Дмитро Анопченко. Можливо, військові й не хотіли розголошувати свої плани, щоб не було зайвих розмов і паніки. Але газета Wall Street Journal дізналася зі своїх джерел. Ситуація серйозна. За даними видання, американська розвідка отримала нові відомості. І про це доповіли на найвищому рівні. Мовляв, Іран планує здійснити атаки, ціль яких – американські підрозділи в Іраку та Сирії. Відомо, де це може статися. В Баб-ель-Мандебській протоці, поблизу Ємену. Там Тегеран нібито має намір задіяти підконтрольних йому місцевих бойовиків, щоб самим не наражатися на небезпеку. І в Перській затоці, використовуючи безпілотники, оснащені зброєю, знову ж таки уникаючи прямого зіткнення. У Пентагоні не на жарт занепокоєні. Американські військові запитали у президента дозвіл відправити в регіон додаткові сили і отримали його. Центральне командування Збройних сил США, а воно відповідає за Близький Схід і Північну Африку, терміново перекидає туди ударну групу ВВС і бомбардувальники. Опитані газетою експерти кажуть, у даних розвідки начебто і не сумніваються, оскільки за неофіційною інформацією Штати повідомлення про загрозу отримали з Ізраїлю. Питання тільки в тому, про які саме плани дізналися агенти. Можливо, готувалася не провокація, а крайні заходи, на які Тегеран готовий був піти лише в разі, якщо його Штати атакують. У будь-якому разі американська влада має відреагувати. Адже якщо анонімна атака, за якою стоїть Іран, справді відбулася б, це стало б початком нової кампанії, такої як буря в пустелі, а отже і нової повномасштабної війни. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».